Deutz 6205 вже на нашій Stage 1 прошивочці. Зараз хлопці перевіряють і покажемо вам потужність, яка вийшла. Він без екології, пасажирка тому підтримує. Ось так все це відбувається. А прямо звала виміряє потужність, там її відопускаємо. Зараз покажемо вам, що було, що стало, від нагляду покажемо вам одразу два графіки. Спостерігаємо, що в нього було 206 кінських сил і 749 ньютонів. Показав він на першому стейджі 245 кінських сил і 864 ньютона стало, 749 ньютонів було.